міста. Що ж, Володимир Євгенович, даємо старт? Ну що, починаємо зворотній відлік? Давай. Готові? Увага на екран і всі разом від 10 до 0. Рівне, дуже яскраво, з чистим серцем, з вірою в гарне майбутнє. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З наступаючим новим роком! З наступаючими святами, Україна! Неймовірна центральна ялинка міста, неймовірне свято! Друзі, ще раз оплески ялинці, оплески кожному з нас. Ми з вами прожили цей рік. Ми намагалися бути щасливими. Ми намагалися бути разом. З наступним.